Надія – це подія, яка відбувається в селі Кримне на Поліссі, поближе до білоруського кордону. В місці, в районі, який виглядає як мала Фінландія. Це нагадує дуже Фінландію. Тобто озера, ліса, дуже багато простору, насиченого природою і такою чистою якоюсь енергією. Медія – це зустріч, це майстер-класи, це час, який проводимо разом з місцевими дітьми з місцевої школи, але також і з сусідніх сел. Вже з роками підтягується більше і більше учасників. В рамках проєкту проходить в цьому році 5 різних майстер-класів. Наша команда є тут вже другий рік. В прошлому році ми зробили тут перші майстер-класи з графіті та постграфіті. Запрезентували дітям різні техніки, еволюцію, урбан-мистецтва і дали їм можливість сповнитись в тому повністю, користуватися якими матеріалами, малювати на стінах графіті в стилі. Було дуже цікаво і весело. Ми досить уважно спостерігали за дітьми. Дуже великий акцент поставили на те, щоб з ними спілкуватись і дізнатись, що їм реально цікаво. Бо те, що ми можемо про це багато розказати, це одно, ну, що дітям реально цікаво, це може бути зовсім друге. І в цьому році, взявши під увагу наш досвід з прошлого, ми запропонували їм графіті челендж. Тобто ми пропонуємо в цьому році дітям виклик, який полягає в тому, що на базі документації фотографічної наших робіт вони роблять свою інтерпретацію або намагаються їй перемалювати ці роботи впрямо. В них є доступ до тих самих технік, до тих самих матеріалів, які ми працюємо, але вони працюють вже на дошках так, щоб їм було зручніше і щоб ви працювалися швидше. Насправді я тут другий раз, другий рік поспіль. Перший раз мене запросили так в виді експериментального проєкту позайматися з дітьми, внести щось типу нове, якусь урбаністику, трішки відійти там від типових уроків малювання. І ми ніби спробували, це було досить цікаво, тому що для дітей, коли вони чують слово там, балончик, якісь графіті, це для них абсолютно нетипові речі, і просто цікаво хоча б понатискати, там, попшикати щось, помазати. Принаймні, це їм цікаво. І ми з колегою, з Блажем, підготували типу, таку програму, лекцію, трішки інформації, якоїсь легенди, історії про це, звідки, чому це, як починало в світі відбуватися, чому саме так воно виглядає на сьогоднішній день. Але діти дуже молоді, енергічні, імпульсивні і довго сидіти, слухати, це відповідно не цікаво. І тому, коли ти їм розповідаєш про якийсь Бронкс, про Нью-Йорк, про голландське графіті, про Європу, вони просто сидять і фокусуються на ящику з фарбою і потирають руки, щоб швидше до практики перейти. Тому на цей рік ми трішки підкоригували програму і вирішили просто відігратися на практиці з ними. Теорія, звичайно, дуже важлива, але діти за екшен, діти за якусь безпосередню дію і контакт з фарбою, середовищем. Через творчість найлегше добратися до якихось внутрішньої суті дитини і якось зрозуміти, що їм насправді там не вистачає, або повпливати на них через творчість правильніше, ніж якимись такими вишколеними методами стандартними, які вони і так бачать і вдома, і в школі. Тобто це такий як трошки відхід від режиму. Вони дуже різні.
І це класно, коли помічаєш окремих дітей, в яких є своє бачення, яким досить важко щось насправді нав'язати, що в них є своя думка, що щось вони бачили, вони ще можуть так подискутувати з нами, посуперечити, надати якусь досить цікаву, на мій погляд, критику, що там до наших робіт з Блажею, бо ми так намагаємося з ними більш вступати в діалог, ніж нав'язувати там якісь історії, лекції, типу доповіді. Ну, нам насправді цікаво навіть почути, чим вони займаються протягом цього року, чи є якийсь прогрес, чи хтось взагалі там згадував про ці заняття протягом цього часу, що нас тут не було. І дуже приємно, якщо хтось дійсно малює якісь ескізи, щось думає над якимись проектами. Хочеться щось такого бачити в графіті, щось такого цікавого, розвиваючого, щоб подивися, о, тут чітко намальований є. А є, що просто ну, намальований, видно, що якийсь починаючий художник, то що ну, не вміє малювати. От так. Ну, я думаю, я не дуже справився, але хлопці, от Діма, Блажей, вони професійні художники, катаються по світу, малюють, розвиваються. Ну, а що, я живу в селі і малюю собі так. Так собі відверто, не дуже. Ну, чесно кажучи, я б хотів би ну, малювати те, що самому хочеться. Щось такого цікаве. Ну, просто десь на стіні і малювати, придумувати, фантазувати. Ну, дуже сподобалося, особливо перший рік тоді. Ніби то було для всіх одне, там малювання, то дуже сподобалось і залишали картини собі на згадку. А минулого року я ходила на фотографію, то також дуже було цікаво. І вирішила спробувати щось нове, щось в іншому напрямку. Це цікаво, воно особливо коли на стінах, як в мене був вчора, фотографія була там на стіні будинку, то це дуже мені подобається. Я б не знаю, не проти, якби воно було б так на вулицях. Це дуже гарно і воно викликає якісь позитивні емоції і відчуття. Ця робота мені попалася на волі першою. Вона попалася мені в лотереї. І ця робота мені вона сподобалася. Ця робота теж дуже гарна, але мені подобається. Вона дуже схожа на оригінал. Я думаю, що вона вийшла на мене зробити виклик, тому що всі роботи були схожі на фотографії. І всіх гарно вийшло. І вона також. Ці проекти дуже потрібні, тому що, щоб розвиватися, особливо в селах там немає де всяких секцій різних, і часи вони дуже потрібні. Я хочу, щоб така секція була скрізь на наступний рік теж. Моя секція називається «Житлобуд». Ми будуємо, ми створюємо житло для лісових птахів, для маленьких лісових птахів. Дітки поділені на групи, на секції, оскільки їх виявилось дуже багато, не так, як очікувалось, але ми їх поділили на групи. І я думаю, вони справились своїм завданням. Справді, дуже важко вгадати нам, як тренерам, як вчителям, чого хочуть діти. Я виріс в селі і доводилось працювати з батьками, ну, там, в полі, на городі і все інше. Багато ручної роботи і важкої роботи для дітей, але водночас і мало дуже часу для хобі, для якихось творчих занять. Я якось знаходив для себе час і просто не було тієї людини, яка могла щось навчити. Не було кому, в кого спитати, щось
щоб пояснили докладно мені як дитині. Не як дорослому, а як дитині. Для мене важливо передати свої вміння, передати досвід, заохотити працювати руками. Звичайно, вони ще зараз дуже малі, але це час, який формується, їхні погляди, їхні напрямок. В великій мірі вони залежні від батьків, це вже не зміниш, але деякий відсоток нашої групи все одно буде мати позитивні наслідки від нашої роботи. Бо мені хотілося зробити житло для птахів. Я навчився там закручувати шурупи, різати дерево. Перший день ми малювали, кресли. На другий день вирізали, а на третій день скручували. А на четвертий малювали і висали. Ми приїхали сюди викладати такий сучасний стиль, як хіп-хоп. У нас є порядку 20 дітей. Ми навчаємо їх базових рухів, основам хіп-хопу. Ну, типу, розказуємо про таку штуку, як імпровізація, тому що це є невід'ємна частина хіп-хопу. Кожен рік різна категорія дітей приходить. От цього разу у нас були геть молодші діти. Було з ними цікаво працювати, адже вони такі безпосередні. Виявляють все відразу на своїй міміці, все, що їм подобається, що не подобається. Мені, наприклад, цього року було набагато кривіше працювати з такими дітьми, адже їх була менша кількість, і ми вспіли до кожного підійти, кожному індивідуально виділити якийсь певний час на пояснення того чи іншого руху. Діти менші, вони більш такі щасливі, от вони показують все своє щастя відразу і вмить. Мені більше подобається працювати з тими дітьми, ніж я працюю у Луцьку. На Луцьку діти мають багато всяких можливостей, вони ні з чим їх не здивуєш абсолютно, а тут ти відчуваєш якусь потрібність. Я ходила в секцію хіп-хоп-танці. Мені дуже сподобалось, там було цікаво. Ми дізналися багато чого нового про хіп-хоп і саму історію його походження. Так само і дізналися, де багато базових рухів, з яких можна скласти чудову імпровізацію. Ці заходи потрібні через те, що ми тут вивчаємо багато чого нового. Ми дізнаємося, з цими новими знаннями можемо нести себе в світ. Еко-арт. Це таке традиційне українське етно-еко-мистецтво. Були такі забавлянки, були казки, були тварини, про які діти знають. Було
сам момент мотання такої звичайної традиційної пташечки, яку зробили всі. Потім приступили до великих тварин. І якби основне, напевно, те, що в моїй групі було найбільше різної вікової категорії. І був такий якийсь поділ. Були керівники груп, були менші виконавці. І я думаю, що це дуже класно, бо в мене і вторік так було, і цього року якби схожа ситуація, що це якби дозволяє вчитися дітей комунікувати. І саме в творчому плані. Тобто, коли діти роблять якусь одну пташечку собі, то це типу таке власницьке бажання, що о, це моє, ти сюди не лізь, а хтось хоче ще крило друге зробити, а ти вже типу ні, це моє. А саме от таким методом діти вчаться в групі робити через те, що як-не-як ми в соціумі живемо і маємо взаємодіяти між собою з повагою. І це якби важливий такий елемент. Це дуже класна справа, це дуже велика справа через те, що то наше майбутнє. І воно бачить, що можна робити якісь речі не так, як того вчать там по правилах якихось певних. Хоча тут теж існують свої правила, але вони набагато вільніші і вони дають набагато більше можливостей саме в творчому прояві дітей. І то основне, через те, що враховуючи, як відбувається розвиток у світі, ми не знаємо, які професії взагалі будуть актуальні. А діти мають все одно розвиватися і мають розвиватися в будь-якому випадку в доброму напрямку. Тобто негативних емоцій в дітей має бути якнайменше. І це основне. Нас розділили на кілька груп. Одна група виготовляла лося, одна косу, одна бика, одна коня і ще одна осла. Були старші двоє в одній групі і далі вже різні діти віку від 1 по 9 клас. Інколи виникали труднощі, але загалом це дуже приємна робота працювати з дітьми, тому що колись ми теж були на їхньому місці, нас також вчили асистенти, а цього року ми вже самі попробували себе в цій ролі і було дуже весело і дуже класно. Я думаю, надалі потрібно проводити такий захід, тому що дітям це дуже цікаво. Хоч у нас і в школі проводяться інколи деякі гуртки там малювання чи музики, але саме ці викладачі відкривають для нас щось нове кожного року, і це дуже розвиває наших дітей. Дуже важливо мати якесь розуміння того, що на чому важливо зосередитись в певні часи. На тому, що важливо не тільки для себе, але для нації, для людей в цілому. Для більшості людей бойові мистецтва, вони у більшості випадків це або якийсь шаблон, або еталон з голівудських фільмів, або просто навичка давати стусанів або битися. Насправді ж ми показали досить незвичний, може в свою чергу нестандартний ракурс, в якому ті ж самі бойові мистецтва можна дивитись як духовні практики, як система самовдосконалення. Ми вивчали систему психологічної підготовки, вивчали загальні принципи саморозвитку, вивчали деякі прийоми і навички ведення самозахисту. В цілому хлопці, незважаючи на те, що вони це виконували і напрацьовували перший раз в житті, виявили себе найбільш здібними до цього.
дуже полюбив цих хлопців. Досить сильно мене мотивує цей вогонь в їхніх очах до нового, сильного, для того, щоб цей світ зробити кращим. Вважаю, що потрібно більше таких проводити, оскільки багато чому навчаєшся, оскільки в нас в селі немає таких можливостей. І проєкт сподобався через те, що багато чого нового, що просто так ніяк не знайдеш. Піду ще на наступний рік, це вже буде мій останній, далі вже поступлю, уїду. В принципі, наша команда зорієнтована на те, щоб дати якісь стимули, поштовх, щоб людина цікавилась чимось більше, змогла в інтернеті знайти хоча б кілька цікавих сайтів, що відбувається там в культурному середовищі, в якійсь індустрії, де взагалі можна повчитися, ким можна працювати. Тому що сама по собі дитина іноді не може знайти якесь заняття, правильну інформацію для себе. Багатьох інтереси обмежувалися якимись типовими соціальними мережами, слуханням музики. Ну, це дуже вузько на сьогоднішній день, коли є таке інформативне поле і є стільки цікавої інформації взагалі по різним видам діяльності, по різним субкультурам. І, якби ми хочемо їх трішки розштурхати, дати якийсь інтерес, щоб вони самі могли цікавитися. Коли від часу до часу попадаєш на свіжу таку енергію, ентузіазм і таке бажання праці, чисте бажання праці, креативне, цікаве, без личних обмежень, це круто, це цікаво. І якраз медіа дає можливість на такий прямий контакт і обміну. І крім програм, і крім того, що в нас є різні теми і різні спеціалізації, я думаю, що саме важливе є те, що ми є тут присутні, ми є тут доступні, і діти збираються, і ми цей час проводимо разом. Бо крім програми, яку ми робимо, ми багато що з ними спілкуємось, говоримо, вони питають нас про наше життя, про наші професії, ми їх питаємо, чим вони займаються, що вони дивляться, якої музики слухають. Думаю, що це трошки відкриває дітей, а нам відкриває очі на наступне покоління. Коли ми якісь робимо справи, навіть щось починаємо, ми не завжди свідомо задаємося питання, а яка ціль? Ми робимо те, що нам подобається. І якщо говорити про цю подію, медіа, то потрібно, мабуть, зазирнути трошки в минуле і сказати, що наша поява в цій місцині трошки змінила наше життя, і ми справді закохалися в ці озера, в це небо, в цей ліс, в цей простір. Але саме найбільше, що нас вразило, це люди. Люди, які тут мешкають, і їхня доброта, відкритість, щирість, і, звичайно, їхні діти. Хочеться взагалі навіть заглянути їхню, там, скажімо, десь долю, що їх чекає в майбутньому. Але я думаю, що набагато більше шансів, що з цих людей виростуть такі справді відомі, талановиті люди. Thank you.
До чого такі проекти? Вони потрібні вам чи не потрібні? Так. А чому? Можливо, я в майбутньому схочу стати танцюристкою. А як взагалі тобі ця подія? Такі заходи в загальному потрібні? Так, да, потрібні. До чого? Щоб те, щоб я вивчила танці, і щоб передати іншим, хто не вміє ще. То чому є користь від того, що тут проводяться такі заходи? Щоб птахам було жити. Такі проекти потрібні? Так. Да. Для чого? Вдома нема чого робити, або хоч годівничку зробиш. Скажи, а такі проекти потрібні вам? Так. Да. Для чого? Щоб розв'язати розум.